Тепер тут і жити можна, кажуть постійні користувачі бібліотеки Нашнеєрсона. Це колишня Мініна. Саме її вибрали в якості пілотного проєкту в рамках міської програми «Дніпропетровська культурна столиця». Що саме вразило читачів і скільки це коштувало, знає Анастасія Фесюра. Замість двох читальних залів – чотири. Меблі на вигляд гарні та сучасні, комп'ютери нові. Є Wi-Fi і, що все-таки головне для бібліотеки – оновлене зібрання книг. Тепер літературу останніх років видання не обов'язково купувати або скачувати. Можна згадати шлях до бібліотеки номер 34 на колишній Мініна, тепер Шнеєрсона. Окрім покращених умов, бібліотека має і покращену програму. Вже тепер у залі знань не менше десятка анонсованих семінарів, гуртків та майстер-класів. Серед них є і школа журналістики. Несмотря на те, що у нас був ремонт, мы ни одного дня не прекращали работу, а проводили различные мероприятия. И на сегодняшний день мы предоставляем 4 зала. Это зал «Детский островок», где, я уже говорила, дети могут взять детскую литературу, поиграть в настольные игры, посмотреть мультфильмы, какие-то детские кинопремьеры. Комп'ютерна зона, де можна посидіти за комп'ютером. З мая вже проводяться у нас комп'ютерні курси. Зал «Оазіс», художественна література, там є новинки. Постійні відвідувачі бібліотеки оновленням радіють. Тепер, кажуть, це вже справжній центр, де можна відпочивати та навчатися одночасно. Такий відкрили центр, дійсно, що він от, ну, для любого возраста, мені кажеться. Мало того, що діти дуже люблять, я знаю, багато дітей. От була тут зустріч з патрульною поліції. Так діти, наскільки були під впечатлення, наскільки задавали багато питань. Я була от поражена, наскільки їм було це цікаво. Тобто я вважаю, що це, от ця атмосфера дає навіть дітям як-то от таке чувство, от вони себе чувствують як вдома. От вони приходять, їм цікаво. Можна книжки вдома почитати, а так коли якась дополнительна атмосфера і якісь дополнительно привлекаючі фактори, вони завжди дуже важливі. Я думаю, що молодіжі міста тут буде дуже приємно проводить время. Я надеюсь, что новый директор библиотеки, молоденькая девочка, если я не ошибаюсь, очень, что очень даже приятно, она развернет здесь бурную деятельность, и молодежи будем где провести время, ну, скажем, не вкладывая деньги. Мы же понимаем, да, о чем мы говорим сейчас, сложное время. Ремонт у закладі почали у грудні минулого року. Обійшовся він міському бюджету у 510 тисяч гривень. Проект здійснили у рамках програми «Дніпропетровська культурна столиця», яка має охопити вірусом оновлення всі бібліотечні філіали міста і навіть області. Концептуальний підхід до старих бібліотек нарешті буде відповідати духу сучасності, так думають реформатори. У більшості горожан бібліотека асоціюється з чимось архаїчним, з старими книгами, з очень плохим ремонтом и пониманием того, что в эти учреждения не ходят люди. Это неправда. В библиотеки ходят, библиотеки посещают. Подобные новые формы помогут нам действительно приобрести новых поклонников в библиотеке. И та основная функция просветительская, которую несет библиотеки, она, безусловно, усилится вот в таких рамках, в таких подходах и в таких возможностях. 34-та не залишиться зразково-показовою одиначкою. Скоро відкриються іще декілька оновлених бібліотек. Але до яких саме вже дійшли руки, пан Хорошилов тримає у секреті. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.